Слава Україні, ранішнє включення. На жаль, ми маємо дві підряд тривоги повітряні. Ворог біситься, ворогу не виходить той план, який він хотів для України, і тому намагається всілякими способами, в тому числі ракетними ударами, повітряною тривогою, робити все, щоб посіяти паніку, страх у жителів України. Але я хочу попросити в черговий раз мешканців нашого міста реагувати на повітряну тривогу, з розумінням поставитися. Дійсно, дякуємо нашим протиповітряній обороні, яка набагато вже краще працює і збиває більшість ракет, але все рівно потрібно бути максимально уважними. Вчора була шуткова неділя. На жаль, маємо чергового нашого героя Дудчика, жителя села Микитинці, якого поховали на Микитинецькій кладовищі, нашому цвинтарі Микитинецькому. Маємо чергові втрати, тому ще раз вічна пам'ять героїв, слава Збройним силам України. Це надзвичайно мужні наші хлопці і дівчата, які сьогодні захищають спокій нашої держави, нашої України. Також хочу подякувати добровольцям. Вчора черговий відділ добровольців міста Івано-Франківська склав присягу на вірність української незалежної держави. Я хочу подякувати всім добровольцям, які сьогодні, маючи навіть можливість, хтось має більше 3 дітей, хтось старше 60 років, хто має на утримання дитину інвалідність чи, скажімо, має інші причини, але люди йдуть добровольцями, йдуть на фронт, йдуть у добровольчі батальйони міської територіальної громади, таких сьогодні є 3 батальйони. І хочу подякувати. Нагадую, хто хоче стати добровольцем, їхати на передову, на першому поверсі міського виконавчого комітету є можливість записатися і таким чином рухатися вперед. Також хочу сказати, що активно йде реєстрація внутрішньопереміщених осіб, і станом на сьогодні вже 39,5 тисяч внутрішньопереміщених осіб стало на облік в міській територіальній громаді Івано-Франківській. Розуміємо, що ця цифра десь є умовна, тому що люди приїжджають, люди від'їжджають, але кількість внутрішньопереміщених осіб достатньо велика. Понад 2,5 тисячі дітей вчиться в наших школах. Бачимо, як активно сьогодні переміщається бізнес. До речі, нагадую, в нас створений спеціальний сайт safebusinessif.ua для того, щоб бізнес, який хоче переїхати до Івано-Франківська, міг там зареєструватися, бізнес, який хоче прийняти, міг теж зареєструватися. Для нас дуже важливо, що кількість підприємств, які вже переїхали до Франківська, сьогодні становить 32, ну і ще близько 50 бізнесів розглядають переїзд до Івано-Франківська, тому ми максимально робимо все, щоб бізнес переїжджав до нашої громади з тих гарячих точок, які сьогодні, на жаль, є у цьому військовому конфлікті. Також нагадую, що активно йде реєстрація на міську допомогу для людей золотого віку. Крім того, ми зібрали, і дякую всім громадам, сільським громадам, місту Франківську, Паски, до Паски, Ковбасу, все. І зараз відправляємо нашим хлопцям на передову. Це понад 4 тисячі таких наших подарунків для наших хлопців Збройних сил України. Дякую, хто долучається. Знаю, що багато і волонтери, але силами саме громади близько 4 тисяч таких допомог їде на передову. Крім того, вчора сформували, відправили гуманітарну допомогу в Київську область, північ Київської області, де люди потребують самого елементарного хліба, цукру, муки тощо, тому що, ви розумієте, після бойових дій достатньо важко з логістикою, особливо це стосується північі Київської області. Теж хочу подякувати за цю таку важливу роботу, яка проводиться для того, щоб забезпечити північ Київської області, яка звільнена від орків, необхідною допомогою. Ще одне, ми зараз роздаємо також і нашим людям золотого віку такі допомоги до Великодніх свят.
Зрозуміло, що не всім, можливо, попадеться, але хто знає одиноких людей, хто знає таким, яким необхідна ця допомога, телефонуйте 1580 067 010 1580 050 010 1580. Це є дуже важливо поставитися з розумінням до тих наших своїх, які сьогодні перебувають в скруті. Також для того, щоб люди могли традиційно перед великодніми святами поклонитися своїм рідним, цей тиждень автобуси будуть їхати до кладовища Чукалівка. Розуміємо, що потрібно прибрати могили. Я звертаюся до франківців. Ми є газди, і крім толоки, яка відбувається протягом цього тижня, тобто прибираємо, чистимо, робимо все, щоб Франківськ підготувався до великодніх свят, ми повинні зробити максимально також порядок на наших кладовищах. Тому автобуси до Чукалівки будуть цей тиждень відправляти в звичному режимі вихідного дня. Тому, будь ласка, користуйтеся так само, як і городні наші роботи, тобто допомога до городніх наших товариств. Крім того, не можу сказати точну локацію, але ми починаємо приймати поранених з фронту. Теж велика така відповідальність перед нами, тому що наші хлопці сьогодні, на жаль, є поранені, добровольці і хлопці, тому мусимо все організувати на найвищому рівні. Тому це теж один з напрямків тої роботи. Ще раз хочу всім подякувати волонтерам, подякувати нашим Збройним силам України. Все буде добре. Тримаємося, реагуємо на тривоги. Слава Україні!